Кілька місяців тому Сергій повернувся з АТО. Нині військовий з самого ранку на площі Театральній в Ужгороді стоїть в черзі, аби зареєструватися на участь у всеукраїнському забігу єдності. Як військовослужбовці ми постійно займаємося спортом. Супер взагалі, тому що це більше якби об'єднує якби людей, як військовослужбовців, так і цивільних людей. Це дуже круто. Забіг приурочили до Дня захисників і захисниць України. Взяти участь у ньому зголосилися представники всіх видів та родів військ Збройних сил України. Бігтимуть задля єдності та перемоги. Хто бажає, може собі взяти бронежилети, є там 10 штук. Да, з нагрузкою. Через Боздарський парк, через підвісний міст, поверненням по набережній зворотньому напрямку, фініш через пішохідний мост і тут на площі театра. Серед учасників – поліцейські, нацгвардійці, рятувальники. Взагалі зараз після, скажімо так, карантину, після всіх обмежень, такі масові забіги, це якось як віддушина для людей, тим більше стимул тримати себе в формі. Будемо бігти 5 кілометрів, ми з товаришами плануємо пробігти 5 кілометрів. Не знаю, як по результатам, але плануємо отримати задоволення. Урочисто відкрили спортивний захід гімном України. Першими на старті готуються учасники забігу в дистанції 2 кілометри. Щоб підтримати наших воєнних, щоб були в них далі сили боротися за нашу безпеку. Хоча б спорт підтримуємо після карантину довгого, а то всі вдома сиділи в телефонах. На старт. Увага! Марш! Давай, давай, давай! За кілька хвилин стартували і учасники дальньої дистанції у 5 кілометрів. Ужгородці переконані, що такі заходи є вкрай важливими як для військових, так і для фізичного здоров'я. Захід же відбувся одночасно по всій території України. Героям слава!